Наступного гостя – це Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Петре, розпочнімо з безпекової ситуації в Маріуполі. Що маємо станом на цей період? Які основні дії окупантів наразі ви могли б виділити? Ну, якщо так брати, то, в принципі, головне те, що ми спостерігаємо, що через Маріуполь триває перекидання військової техніки, причому одночасно воно продовжується останніми днями в два напрями. Ну, по-перше, в першу чергу, це вони продовжують спробувати насичити резервами безпосередньо напрям Розівки і Пологів, тобто частину, більш північну частину Запорізької окупованої області. З іншого боку, ми бачимо, як вони знімають підрозділи, знімають свої з таборів того, кого вони готували, і продовжується перекидання їх безпосередньо через нас з територію Російської Федерації. Тобто ми думаємо, що це йде перекидання все ж таки, скоріш за все, на Курський напрям з урахуванням того, що відбувається. Це якщо брати от з такої великої частини загальної того, що відбувається з військовою і безпековою складовою. Також з дуже цікавого того, що ми не спостерігали, ми бачимо, що перекидання техніки частково почалося з маскуванням під цивільний транспорт. Тобто на вихідних було зафіксовано факт подібного перекидання понад 5 вантажівок, які перевозили під тенами військову гусеничну техніку. Вантажівки абсолютно цивільні, світлого кольору, зверху стоять тени, тенти, які схожі на те, що начебто перевозять, ну, наприклад, модульні будинки, так це виглядає. При тому під тентами знаходиться військова техніка, яка рухалась, ну, в такі, в бік Розівки і в бік Пологів. Угу. Пане Петре, розкажіть про ту саму залізницю з Ростова до Маріуполя, яка за деякими повідомленнями вже функціонує, власне, наповну. Чи дійсно це так, і що нею вже перевозять? Ну, дійсно, залізниця функціонує. Дійсно, ми фіксуємо наявність вагонів як завантажених, так і вже розвантажених, які явного походження з території Російської Федерації і могли потрапити безпосередньо на ділянки залізниці від Маріуполя до Маловодного, тобто де вона єднається, де вона запущена, лише з території Російської Федерації. Так само фіксуємо наявність магістральних вже тепловозів. Це означає, що до того ми бачили лише маневрений тепловоз невеличкий, да, це вже магістральний, які притягують великі потяги. Тобто так вона функціонує. Сказати, що вона функціонує геть активно, ми поки що не можемо. Ми продовжуємо спостерігати, тому що росіяни теж намагаються приховати весь цей рух, намагаються робити його вночі. Ну і знову, мова йдеться виключно зараз про ділянку, яка стосується там частини Волноваського району і Маріупольського району разом з Маріуполем. Далі Маріуполь сортировочної, сортана сортировочної. Ці вагони помічені не були, ну вони, власне, і не мали би бути, тому що це великі території, де можна розвантажувати, завантажувати, і, власне, це має бути пунктом призначення. Цивільних вагонів або якогось цивільного перевезення тут точно немає. Що саме, яку техніку або які боєкомплекти перевозяться вантажними вагонами з урахуванням того, де відбувається їх розвантаження, встановити немає можливості на сьогоднішній день, так само, як немає можливості сказати, що відбувається на ділянки від Маловодного, тобто від селища Гранітного, умовно кажучи, до Волновахи в бік Вугледару. Те саме, там досить велика ділянка, саме Волноваха великий вузол. Цілком можливо, що там теж є ознаки і теж є факти присутності вже російських залізниці по цьому напряму. В принципі, ситуація дуже загрозлива. Насправді, що і як буде перевозитись, ми всі розуміємо, що це виключно військового призначення, тому що немає ніякого виробництва, немає нічого, що потребувало перевезення цивільного, навіть мародерства на державному рівні. Нема що перевозити з території Донецької області і нема що перевозити на територію окупованої Донецької області, в чому є потреба. Тому це абсолютно військово-логістична залізниця, яка вже, на жаль, дійсно працює. Пане Петре, я бачив, що події в Курській області, вони дещо надихнули опір на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Маріуполі. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Чи бували якісь, ну, такі явні випадки за останній період?
Ну, я би сказав, що це вперше за достатньо довгий період. Ну, невелика таємниця, що те, що відбувалось на фронті, як відбувається вигорання і складнощі окупації, я думаю, навіть і не окупації, ті, хто в евакуації, в принципі, в Україні помічають і вигорання, і певну втому, як би там воно не було. Те саме притаманно тільки в підвищеному вигляді було і окупованим територіям, а дійсно події в Курській області демонструють, що Україна не збирається зупинятися, що Україна не збирається торгувати територіями, ясна річ, це надихає. Тому останніми днями наш Маріуполь просто вибухнув. Знову ми скрізь бачимо знаки нашого маріупольського спротиву букву «І» по всьому місту. Це означає, що люди просто приходять, оговтуються, я б сказав, да, і повертаються до більш активного спротиву. І це означає, що це ще більше і ще буде створювати кращі умови для деокупації. І це ті самі маленькі, але перемоги, які так потрібні людям, які з того боку лінії фронту наближають нашу перемогу щодня, ризикуючи просто фактично всім. Та, пане Петре, от ви в себе в телеграм-каналі виставляли відео цікаве, якщо говорити про Курщину, з чеченцями, з ахматівцями, які танцювали лезгінку, співали після того, як дали драпака, власне, з Курської області Російської Федерації. Що вони взагалі в Маріуполі роблять? Чому вони там свята влаштовують собі? Що святкують? Ну, мабуть, що Курську операцію, то як вони вдало втекли від Збройних сил України, більшого там святкувати нема чого. В Маріуполі вони приглядають за територією комбінату Ілліча, він де-факто і умовно де-юре з окупаційними законами їм належить. По суті, там дуже велика діаспора, як військових, як і Ахмату того самого, так і цивільних чеченців. Ну, і, власне, це такий собі курорт, тому що тут вони в Маріуполі можуть поводитись як завгодно, і ніхто їм нічого не каже. Дуже велика кількість конфліктів ні свого часу була навіть з російськими військовими, і тепер вони просто там хазяєва ситуації роблять, що хочуть. На території комбінату Ілліча, враховуючи, що росіяни перетворили його на величезну військову базу з купою підрозділів, газ з купою місць стоянки техніки, вони по факту виконують функцію Росгвардії, тобто займаються тим, що розводять і розвозять і контролюють переміщення всередині заводу саме військові, ну і приглядають, умовно кажучи, за порядком серед військових. А на вільній території, за територією комбінату, ну, розважаються, там більше нема що робити. Можливо, готують якісь сцени познімати нові тіктоки. Все, нічим більше вони не займаються, розважаються, отримують певні від міста, знову ж таки, намагаються отримати постійно певні замовлення на проведення якихось робіт для того, щоб заробити. Тому що, насправді, окрім всього, окрім військових чеченців, дуже велика, повторюсь, кількість цивільних від чеченців, які приїхали суто на заробітки, працювати різноробочими. Тому це дуже велика міфологія, насправді, про Чечню. Велика міфологія, насправді, про саме Грозне, ну, наприклад, про його відновлення. Тому що досі в Маріуполі зараз працює чеченці, які мешкають в Грозному, і вони розповідають нашим людям про те, що, ну, лише от це дуже схоже на те, що роблять зараз росіяни в Маріуполі. Центральні вулиці зробили такий собі макіяж, чуть трохи в бік, дуже велика кількість людей навіть в Грозному досі залишається після Другої Чеченської без житла, без відновлення, без компенсації, так і інше. Тобто такі реалії, які чекають і окуповані території, і в яких живуть окуповані території. Та саме Чечня живе вже понад 15 років. Пане Петро, от якщо говорити про людей, які приїжджали з території Російської Федерації, де їх розміщують? Як з квартирами, як з житлом на місцях врешті? І це перший момент. Інший момент – це про цивільні професії, яких найбільше нині не вистачає окупантам. От що ви можете розповісти? Ну, якщо починати з професій, яких не вистачає, то це будуть суто цивільні професії. В першу чергу, професії, пов'язані з освітою і пов'язані з медициною. Так само не вистачає людей на роботу в комунальне підприємство, наприклад, підприємства, які займаються благоустроєм, чи прибиранням, чи вивозом мусора. Ну, тут ясна причина, тому що тут занизькі заробітні плати, плюс їх затримки, і тому люди просто не йдуть працювати. Фактично, в принципі, на сьогоднішній день єдина професія, яка користується попитом –
Це різноробочі і робочі на будівництві. Все. Ніякої іншої, по суті, роботи немає, ну, лише або бюджетна. Ну, тут, як я сказав, та, там, де потрібна кваліфікація певна, будь-то медицина, будь-то освіта окупаційна, ну, просто не вистачає людей навіть наситити всі ці історії. Щодо росіян, які приїжджають в Маріуполь, як військових, так і цивільних, де вони живуть? Живуть по квартирах, живуть по хатах маріупольців, які покинули місто і знаходяться в евакуації. Останнім часом, от майже днями, розгорівся черговий скандал, які намагались росіяни погасити, але у підсумку все залишилося, як є. Дуже велика кількість маріупольців насправді мешкає на сьогоднішній день посадовим кооперативам, тобто по своїм дачам, будиночкам, там, де були огороди, сади чи таке інше приватні. Ті маріупольці, які залишились без нічого, які втратили своє житло. От зараз триває пора заселення, військових запускають оці садове будівництво. Вони мало що займають самостійно пусті хати, які вважають за потрібне. Вони почали виселяти, погрожуючи зброєю людей, почали виселяти людей з цих навіть домівок, якщо можна назвати це взагалі домівками, тому що тут будуть розміщуватись військова. Окрім того, триває і майже завершується активна фаза визнання квартир безхазяйними, будинків безхазяйними і їх, по суті, націоналізація. Понад 200 ордерів вже видано на наше житло, на наші квартири маріупольські, вже безпосередньо громадянам Російської Федерації. Цей процес триває. Досить велика кількість, там близько 1500 квартир на сьогоднішній день, щомісяця ставиться на облік як без хазяїна. Ну, тобто, фактично, на листопад росіяни планують ці квартири, які не зайняті маріупольцями, значною мірою визнати як власністю Російської Федерації. Це є, по суті, насправді і той резерв, де будуть розміщувати росіяни, які будуть поступати в місто, як військово, так і цивільні, кому вони будуть завозити. Пане Петре, а ким взагалі зараз представлена окупаційна влада в Маріуполі? Чи дбає вона про місто в плані відновлення, бодай якогось? Ось з'являлася інформація про те, що збираються вони перебудовувати драмтеатр, або вже навіть почали. Навіщо він їм потрібен? Ну, драмтеатр будуться, тому що там крадуться великі гроші в санкт-петербурзького бюджету. Там ніякої іншої причини вже немає. При тому, що вони анонсували гучно його запустити восени цього року, добудувати, так би мовити, цю підробку. Да? А вже переносять її на осінь наступного року. Ну, ми розуміємо, що це приблизно не ніколи. А так як тривається, в принципі, все відновлення, у тому числі і драматичного театру, ми розуміємо, що це приблизно ніколи, тому що по великому рахунку вже два на сьогоднішній день, наприклад, таких яскравих приклади. Восени закінчили ремонт фасадів по проспекту Мира, один з будинків номер 63/1 прямо напроти драмтеатру, власне, знаходиться. На сьогоднішній день штукатурка вже осипалась, і вони наново знімають штукатурку і будуть це все переробляти. Оце таке російське відновлення, це повсемісно, насправді так відбувається. Тому сказати, що місто кудись рухається, щось відбудовується, ну, я би так не сказав. Дійсно, робиться велика ілюзія, це правда, але за цією ілюзією, ну, нічого, ані кроку вперед. Стоять велика кількість будинків просто пусті, стоять велика кількість будинків просто покинути десь на середині ремонту. Ну, власне, така реальність.